Дорогі друзі, рідна Хмельницька громада, найщиріші вітання з нашим найбільшим національним святом – 28-ю річницею відновлення української державності. Так, саме відновлення, адже українська державність – це наслідок довготривалої боротьби різних поколінь. Українська незалежність – це не примха долі. Українська незалежність – це не подарунок. Українська незалежність – це наслідок постійної боротьби за свободу, за шанс, за можливість будувати свій український дім самими ж українцями. В ці дні ми багато розмірковуємо, а що дала нам незалежність? А що означає для нас незалежність? Які наслідки незалежності? Я впевнений, що кожен з вас має свою відповідь на це запитання. Для мене особисто незалежність – це величезна відповідальність. Бо тепер ти сам приймаєш рішення. Тепер ти сам несеш відповідальність за свої рішення. Для мене незалежність – це шанс будувати свій український дім таким, яким ми його усі хочемо бачити. Без допомоги збоку, своїми руками, своїми мізками, своїми зусиллями. В ці дні вічна пам'ять усім українським героям. В ці дні велика дяка усім поборникам за українську свободу. В ці дні натхняння для усіх нас, аби будувати сильну, заможну, комфортну українську державу. Заради наших родин, заради наших прийдешніх поколінь, заради України. Слава Україні!